доброго ранку. Тепер, напевно, ми всі знаємо, що таке карт-плач. У нас отак все шумно, так все живо, адже до нас завітав гість Валерій Самборський. Доброго ранку, традиційно, що понеділка. І сьогодні солодко мені не буде, як я вже зрозуміла. Я навіть нічого не запитую, я просто отак глянула, і мені цього вистачило. Валерію, що це ви? Що це так? Ну, я, во-первых, не согласен, что вам не будет солодко, потому что все-таки, хоть у нас сегодня и суровый рецепт такого мужского кофе, называется кофе с солью и перцем. Так це соль? Так. Я думала, це... Боже, я не знала кінця життя. Артур, давай сьогодні поміняємося місцями. Я вступаю в місце. Вже яка кава-повинська, так? На самом деле очень интересный рецепт, он к нам пришел из гор, то есть его еще называют по-осетински. Почему добавляется соль? В общем-то, на самом деле соль делает кофе очень мягким, он убирает горчинку и таким образом делает напиток, вот, он приятнее. То есть мы его кладем туда, ну, буквально щепотку и перца, и соли, а все равно базовый наш вкус нам будет давать, ну, сахар и кофе. Поэтому у вас будет очень вкусно, но в то же время с очень специфическими нотками. Да, спасибо. Гирьские такие нотки. И я вам скажу, что вот у нас в кафе, например, очень популярно именно кофе вот с перцем и солью. Достаточно много людей уже знают про это и, в общем-то, его заказывают и любят его пить. Там еще, я ж одного разу не смакувала, Артур, як щодо теми? Ну, я не знаешь, честно, перший раз сьогодні почув. Ну, в одной из передач мы еще приготовим более экзотичный кофе, это кофе с чесноком. Тож, Іро, Іро, у тебе найцікавіше викреслити. Я не прийду. Ну, после прошлой передачи, конечно, да. Женщину уже суровыми мужскими напитками зацепить сложнее. Могу зачепити, я точно знаю, обов'язково. Да, мы будем стараться. У нас, мы приготували сюжет сьогодні, дуже багато людей збивають пантелику слова, ви хочете каву з робусти чи з арабіки, так? Так? От про цю різницю декілька слів від вас, а потім до сюжету перейдемо, а потім почнемо готувати. Я все відкладаю момент приготування цієї сурової кави. Ну, на самом деле все очень просто. Есть вообще в мире, как бы, вот так вот глобально, есть два вида, два сорта кофе. Это арабика и, вернее, ну, кофе зерна. Арабика и робуста. Робуста, он, в нем содержится больше кофеина, и он такой больше горчит, и он, ну, дешевле. А арабика, он считается более изысканным, его сложнее выращивать, он имеет такую характерную кислинку, и растет он, как правило, на высогорьях каких-то, да, то есть его достаточно сложно выращивать, соответственно, он из-за этого дороже. Так. І всі інші подробиці дізнаємося із сюжету, а ми готуємося готувати. А ви дивіться сюжет. Кава – другий після нафти товар по затребуваності на світовому ринку. При цьому 98% кавового ринку поділили між собою два сорти – робуста – це близько 30% та арабіка – порядку 70%. У чому ж відмінність арабіки від робусти і чому перша в кілька разів популярніша своєї суперниці? Арабіка – найбільш поширений сорт кави, який використовується в кавовій промисловості. Робуста – це сорт кави з підвищеним вмістом кофеїну, аміно та хлорогенової кислоти. Обидва сорти ростуть в жаркому кліматі. Для визрівання їм необхідна велика тривалість світлового року. Робуста любить більш жаркий клімат. Ареалом її зростання є Африка, Індія та Індонезія. Найбільш шанована робуста з острова Ява. Арабіка воліє клімат центральних регіонів Південної Америки. Кава росте на схилах гір, тому практично всі роботи з нею виробляються вручну. Для робусти характерна висота розташування плантацій до 600 метрів над рівнем моря. Для арабіки 600-2000 метрів. Чим вище знаходиться плантація, тим якісніше вважається кава. Збільшення висоти призводить до більш тривалого періоду дозрівання, що дозволяє ягодам набрати більшу кількість ароматичних речовин. Зовні ці два сорти переплотити досить складно. У робусти більш округле зерно, рівна, чітка прожилка. Арабіка виділяється довгастою формою, прожилка вигнута, нагадує латинську букву «С». Смак і колір з цих двох сортів не легше порівняти, приготувавши по порції еспресо з кожної.
Арабіка більш насичений сорт. Однак через більш високий вміст масел кавова пінка досить скоро опадає, через що ароматичні речовини швидше випаровуються. Таку каву краще випивати протягом 40 секунд після приготування. Робуста ж сорт з низьким вмістом масел, але в ній значно більша кількість кофеїну. Цій каві віддають перевагу кофеголіки. Отож, пийте каву за своїм смаком. Ну що, ми повернулися до студії і будемо зараз готувати, але приємності не тільки для мене, і для наших телеглядачів, тому що традиційно, що понеділка, ми розігруємо каву. І завжди питання від Валерії. Да? Ви вже приготували питання. Дозвонітесь, телефон нашої студії 76-92-42. Ми з нетерпінням чекаємо. Ну і вам слово. Да. Ты до нас дозвонишь? Давайте я сначала загружу нашу машинку, давай, чтобы она уже готовила кофе, и угу, потом озвучу вопрос. Итак, что мы делаем? Берем нашу супертурочку, засыпаем туда кофе. Кофе берем от Купаша Тур Кофе. Мы это уже сделали, он уже здесь. Сыпем 2 порции сахара, чтобы нашей Ирине... Все ж таки солод. Артур, не посміхайся, нічого смішного я тут не бачу. 4 можно насыпать. Берем буквально... щепотку. Артура, от як добре з місця. Солі і щепотку перця. Все це ми закладемо в нашу турочку і включаємо. Перця мало хибить. Що? Перця мало хибить трошки. Чого це мало перця? Итак, поки наша машинка буде нам готувати кофе, я озвучу вопрос. Вопрос звучит следующим образом. Ну, очень простой сегодня, но для очень внимательных и наших постоянных зрителей. И договоримся сразу. За неправильный ответ на этот вопрос мы приз не будем давать. Потому что очень легкий вопрос. Итак, какой кофе, какой рецепт кофе мы готовили в прошлой передаче? Как он назывался? У нас есть звеночек. Алло, доброго ранку. Алло. Назвіться, як вас звуть? Доброго ранку. Олександр. Олександр, ви чули запитання, чи може повторити його ще раз? Слухав, так. Да. Чули. Значить, яке кофе готувалось на передачі в прошлий раз? Угу. Кофе, значить, по-українськи готували. Тиждень випав з вашого життя. Якось так. Ні. Ні. З медом? Та не з медом. Молоко. І не з молоком. Я не п'ю молоко. Дилема. Так ішла друга година ефіру. Що-що? Та це соль перець зараз мене чекає. Якщо я ще жива, значить ще ми такого не готували. Ну що нам робити? Якось підказувати? Чи... Артур, що добре? Можливо так підказати якось? Та... Ну, на букву F начинается. О, я уже начинаю, о, как все. В прошлой передаче. Кава по F. По F. Ну, здається, все. Ну, ясно, що далі нікуди. Артуру, ясно. Боже, я не знаю, що робити. Ну, скажіть хоч що-небудь, я прошу вас. А то ми так будемо стояти ще досить довго. Последняя я. Это страна так називається. Как? Я? Фабія та машина так називається. Ну що робити, це я так. Не знаю. Фабія. Жителі Фабії зараз. Ну, не вгадали. Чекаємо наступного дзвіночка, будьте уважним. Бо все ж таки глядачам запам'яталась кава по-українськи. Мед, бо вони так... Ну, мене це радує, кстати, да? Тобто, наконец-то ми... запоминаем какие-то свои именно национальные интересные рецепты. Но вопрос все-таки касался не Украины. Мы не будем озвучивать. И навіть не Фабі. И навіть не Фабі. И навіть не каву по Фабі. Я пила минулого понеділка, отож дозвонитесь. Більш є у нас дзвіночок. Алло, доброго ранку. Доброго утра. Доброго. О, я знала, що це буде жінка, адже парижанка, мало правильно. Одразу, так. Може, ви ще рецепт нам розкажете? Так, да, розкажу. Давайте. Він
Да. А круассан... Вы еще хотите про историю? Это круассан еще. Я уже хочу, да, компенсировать общение с зрителями. Не, ну... Ну ладно, да, все, вы победили. Правильный ответ. Смотрите наши передачи регулярно. Залишайтесь на зв'язку, вам розкажуть, як ви маєте забрати мішечок. Ну, а ми вже готуємо. Вже наближається той час. Да, наш кофе готов. Как видите, вот можно его снять сверху. Есть у нас такая возможность? Есть сегодня. Так. Мы видим фирменную пенку. Бульбочки. Должно быть 1200 бульбочек ровно. Серьезно? Да. Тогда это правильный кофе. Вы жартуете. Тут треба просто рахувати. Ти рахуй. Може, да, я довірую водителю. Да. Валерій, вам мене вести в оману? І так, я сьогодні хочу предложити продегустувати наш новий рецепт мужчину, тому як це суровий кофе для настоящих гарячих мужчин. Артуре, довго ти посміхався. Я чекав цей сніп, коли ви готували цю каву з вершками і корицею, але ну. Пусть у Ірини останеться як можна дольше вкус французького кофе з неї. Валерій, я вас обожнюю. Ну так, я вас теж обожнюю, Валерій. Дуже неочікувано так. Так, залпом. А може ще притрусити трошечки? Давай, я ще тобі подружню. Які слова, можливо, наостанок треба? Ну ти прям взагалі вже наостанок. І ще пий, ти не спробував. Пий давай. Та й третій ще. А до речі? На вопроси, як вам кофе, відповідають гарячі. Ну що? А до речі, Ірочко, я скажу, що кава дуже непогана навіть. А, йо. Дуже смачна, так. Чудово, солодка на моє власне здивування, тобто ані солі, ані перцю я не відчув. Но є пікантний привкус, так? Так, є такий якийсь відтінок такий, ну, але мені сподобалось, тобто я думав, що буде гірше. А як же специфічний смак? Я ж кажу, відтінок такий пікантний, а, ну, але... Ти відчув себе в горах зараз? я досі ще в горах. Артур відчув себе зараз справжнім суровим мужчиною. Я зараз так. Це головне. Як же мені вести і надалі з тобою? Віддай мою папу, це моє, ти? Все почалося вже. Вже так діє. Ну, смачно, да? Так, смачно. Дуже вам дякую за таку цікаву, я б навіть сказав би, каву. Оригінальну. І, ну що, мені здається, Іро, що, власне, до такої кави з сіллю, з перцем, зараз саме час подивитись рецепт оселедця. Обов'язково подивимося, але дякую Валерію. Так, дякую. Навіть не запитую, що ви приготуєте мені наступного разу. Це буде сюрприз для вас. Смачний? Дуже. Я буду кушувати. Пікантний, мені здається. Ну добре. Валерій Самборський, експерт з кави, був у нас в гостях.